Проганяй всім. Привіт, Ася. Вітаю. Я думаю, ми зачекаємо ще хвилину дві для тих, хто встигає доєднатися сьогодні. Інші, хто не встигнуть, сподіваюся, зможуть переглянути запис найближчим часом. Доброго дня, пане Михайло. Так, по звуках на моєму тлі ви можете догадатися, що вже, напевно, рівно 12-та. Гаразд, тоді ще раз усіх вітаю. Минулої лекції я вже чесно призналася, що вперше про термін лінгвоцид я почула саме від Лесі. Хоч ми цього понеділка й говорили про злочин геноциду і про те, що до переліку дій, які становлять собою геноцид, сам Рафаель Лемкін також намагався дати заборону використання мови так в щоденному побуті, в школах, в друці, по-іншому, так заборону вчинення лінгвоциду або мов вбивства, хоча в нього не вдалося так це додати у фактично саме поняття, тим не менше, сьогодні ми будемо говорити про те, що таке поняття лінгвоциду існує, про те, що лінгвоцид відбувався насправді на законодавчому рівні української мови, в тому числі, і поговоримо про найважливіше, про те, чи нам таки вдасться зупинити так столітній лінгвоцид, в тому числі теперішнім законом України про державну мову. З нами сьогодні Леся Дуда. Леся – кандидатка філологічних наук, крім цього, викладачка Львівського національного університету імені Івана Франка, магістр права і засновниця мовної майстерні «Слово НАНО», а також соціолінгвістка. Я лише додам перед тим, як передати слово Лесі, що нагадую, що Лемкін теж мав дві освіти, так, юридично і філологічно. Тому особливо гарно так, що сьогодні ми продовжуємо розмовляти саме про лінгвоцид. Дякую, Лесі. Дякую, Вікторія. Вітаю усіх учасників і, напевно, розпочнімо з технічного моменту. Я спробую так задемонструвати свою презентацію. Так, чи все відображає, чи добре мене чути? Супер. Так, все добре, тоді можемо розпочинати. Так як Вікторія подякувала мені, я одразу теж розпочну із подяк. Дякую і Юрфем, і особисто Вікторії за змогу, аби ця лекція прозвучала і в такому дуже важливому контексті, в контексті злочинів під час війни. Чому для мене це особливо цінно, що саме в цьому ракурсі звучить питання мови? І чому це цінно для мене? Бо знаючи, володіючи тими фактами, що відбувалось і що було замовчувано, для мене десь особисто це, можливо, буде історичною справедливістю або крок до історичної справедливості в контексті, власне, мовного питання в Україні. І так, я спробую перемикати. Я знаю, що тут повільніше. А, так, вже перемикає. Гаразд, розпочнімо нашу лекцію з такого міні-експерименту. Спробуйте зараз відреагувати для себе або так учайте для колег, якщо маєте на це бажання, на словосполучення «українська мова». З чим вас найперше асоціюється це словосполучення? З певним словом, знову ж таки, з певним словосполученням, з певним явищем, з певною подією. Спробуйте так зробити такий експеримент. Хочете поділіться, хочете залишити для себе. Так, я бачу вже тут певні коментарі. Я, звісно, розумію, що чистота мого експерименту була дещо порушена таким вступом Вікторії про те, що, власне, в якому контексті ми сьогодні говоритимемо про мову, про те, так, все одно вона десь буде відображати такий частковий момент цього експерименту. Так, дякую, бачу ваші коментарі. Держава, приниження, кордон, державна мова, ідентичність, дуже вам дякую. Зброя, так, з'явилася серед переліку. Ви можете надалі писати, а я спробую так якось узагальнити цей асоціативний ряд.
Я створила таку, відверто вам скажу, кітчеву картинку для того, аби продемонструвати, як зазвичай пересічний мовець реагує на словосполучення «українська мова». Є блок, звісно, що мова рідна, калинова, обов'язково в когось виникне асоціація, що вона солов'їна, милозвучна, мелодійна. І, ну, в цьому немає нічого поганого. Ми зараз не даємо в жодному випадку жодної емоційної оцінки. В когось буде реакція, що це мова, яку забороняли. Ми побачили, так, там слово «приниження». Шкільна програма, ну, це, напевно, завдяки для більшості із нас, добре засвоїли такі поняття, як Емський указ, Валуївський циркуляр в контексті заборон і утисків української мови. Для когось поняття українська мова буде більше асоціюватися із змінами до українського правопису, зокрема, такими двома найбільшими, я назву, глибами цих змін – це індик і фемінітиви, навколо яких було найбільше якогось галасу, обговорення, дискусій, неузгодження і різних так пропозицій. Для когось, знову ж таки, вже ми теж побачили, що українська мова – це державна мова, тому десь, можливо, тут асоціативний ряд ми можемо продовжити законом України про забезпечення функціонування української мови як державної. Гаразд, але від, скажімо, 2014 року я маю дуже таке актуальне право запитувати своєї аудиторії, наскільки доречно взагалі говорити про мову, про питання мови в країні, де війна? Мова солов'їна, мова милозвучна, так, її забороняли, але є документ, є закон. Так, не все так погано, як було, в принципі. Навіщо знову ж таки порушувати те, що може створити, якби то було названо, мовні конфлікти, мовні якісь протиріччя і протистояння? Але згадаємо собі такий екскурс, який не дуже недалеке майбутнє, що офіційною причиною, яка була озвучена офіційно, ну, ми десь, можливо, розуміємо, що формальною, проте все ж таки офіційно озвученою причиною захисту, так, причиною ведення військ на територію східної частини Східної України був що? Захист російськомовного населення. Це прозвучало у 2014 році. Таке пояснення, так, ми будемо називати його поки що виправдання. І у 2022 році, березень, одна із ультиматумів, яку Російська Федерація висунула до держави Україна, була, що російська мова повинна одержати статус державної мови, а всі закони, які так обмежують функціонування російської мови, відповідно, мають бути скасовані. І так само, бо багато тут аналізуватиму питань з позиції, власне, філологів. Філологи люблять собі подивитися, на які позиції був цей ультиматум. Я вам нагадаю, або так скажу цю інформацію, що ультиматум, який стосувався мови, був на другому місці серед шести ультиматумів усіх, які одержала Україна у березні 2022 року. Тобто перший був стосувався не вступу у НАТО, а другий стосувався мови. А вже на третьому місці був, скажімо, визнання Криму. Ось так само десь такий, напевно, момент на роздуму. Тому в контексті сьогоднішньої агресивної війни до цього асоціативного ряду впевнено так крокує, наш поширює, функціонує таке поняття як лінгвоцит. І саме в контексті лінгвоциту ми сьогодні з вами говоритимемо, ми поговоримо в межах двох блоків, двох питань. Це історія лінгвоциду української мови, і ми це питання розглядатимемо через форми лінгвоциду, а також розглянемо сучасне мовне законодавство в контексті лінгвоциду. Спробуємо знайти, чи є там лінгвоцит, чи, як анонсувала Вікторія, вдасться нам за допомогою сучасного законодавства, власне, зупинити цей процес або ці вияви лінгвоциду. І така дуже вступна інформація, базова, з якої ми розпочнемо, але до якої апелюватимемо впродовж усієї лекції. Навіщо взагалі мова? Таке явище, як мова. Не українська, не англійська, не російська, не будь-яка інша, а просто мова як явище. Лінгвісти подають перелік функцій мови. І якщо, знову ж таки, запитати пересічного мовця, навіщо людям, суспільству, світові мова, здебільшого відповідь звучатиме для комунікації, аби розуміти одне одного. І так воно і є.
Але, якби не було цього але. Річ в тому, що функції мови не обмежуються комунікативною. І навіть якщо продовжити цю думку, це помилково і навіть небезпечно в контексті навіть геополітики, яку ми бачимо сьогодні, вважати, що мова лише для комунікації. Тому що це не так. Мова має багато різних функцій, ви їх бачите на екрані, номінативна, мислетворча, ідентифікаційна, культуроносна і так далі. Але, на мою суб'єктивну думку, а також думку, яку підтримують певні кола наукові лінгвістів, мовознавців, однією із так само важливою, на рівні важливої, аніж комунікативна функція, є також функція мислетворча. Тобто мова є для того, аби ми мислили. Мова визначає те, як ми мислимо. Тобто це є процес, який пов'язаний з когнітивними явищами у мозку, і він є науково доведений, вивчений. Є, звісно, певні гіпотези, які так хтось опротестовує, хтось, знову ж таки, обґрунтовує. Але серед тих варіантів, які я вам подала на екрані, ви бачите, що можна ознайомитися із цим напрямком наукової думки в теорії Гумбольдта, те, що мова є втіленням духу нації, гіпотезою Сапіра Уорфа про те, що лінгвістичні відмінності визначають людські пізнання та поведінку. Тобто те, що в нас яка мова в голові, грубо кажучи, так це буде визначати наш тип поведінки. І так само положення Хайдегера про те, що мова – це дім буття в контексті мислення. Тому, власне, з цієї позиції ми будемо розглядати причинно-наслідковий зв'язок, чому був потрібен лінгвоцит, навіщо його здійснювали і яка була його мета. І можемо себе так, знову ж таки, перевірити оцей зв'язок між мовою і мисленням. На екрані ви бачите мапу, на яку я випадково натрапила у мережі інтернет, вона називалася «Становище української мови в Україні у 2012 році». Було вказано джерело, так, і ось таке зображення. Погляньте на нього і спробуйте зафіксувати свої враження від цієї мапи. Я одразу вас, так між іншим, риторично запитаю, наскільки ви вірите цій мапі, так, цю інформацію, яку вона вам подає. Жовтий – це українська мова поширення, російський, синій колір – це поширення російської мови на території України. Річ в тому, що такі зображення, які побутували часто та й побутують до сьогодні у мережі інтернет, є максимально маніпулятивними. Хтось це створює, дає дані і абсолютно так, напевно, без якогось наукового підґрунтування, обґрунтування і демонструє це для такого, скажімо, некритичного спостерігача. Ми розуміємо, так, тут немає навіть достатньо потреби, аби тлумачити, що карта неправильна, вона має маніпулятивні якісь наміри, стратегії, але, знову ж таки, прошу звернути вашу увагу на кольористику цієї карти. Напевно, ви, можливо, тримали, як впевнено, усі або закони, або Конституцію України, часто там позначають образи України і, знову ж таки, у двох тих національних барвах – блакитному та жовтому. І, до речі, оці барви дуже часто теж застосовують для візуалізації мовних питань у мережі інтернет. Так? Це три різні дослідження. Знову ж таки, ми бачимо, що використана яка кольористика. Гаразд. Що ж, ще один факт, який ми зараз будемо співставляти. Отож, умовно, у 2012 році так, в Україні функціонувало дві мови, здебільшого, це українська і російська, великою мірою. Карта маніпулятивна, вона неправильна, вона неточна і некоректна, та все ж, наші з вами знання, наш досвід, наша якась загальна обізнаність нам дозволяє стверджувати, що попри державної української, на території України багато хто розмовляє і розмовляв російською мовою у цей час. І зробімо, знову ж таки, дуже такий далекий екскурс у 17 століття. Це наукові дані, однієї із наукових статей, яку ви бачите, на екрані стаття мовознавиці
Лариси Гонтарук, яка у своїй статті поставила таке завдання – опрацювати історичні словники української мови 16-ї, першої половини 17-го століття і підрахувати, скільки було запозичених слів з інших мов у цей час в мову українську. Отож, усього було 17 тисяч слів, як ви бачите на екрані, з них 3799 запозичених. І тепер ми зробимо таке найпростіше завдання із якогось логічного мислення або простенької математики. Подумайте, будь ласка, і знову ж таки, якщо маєте намір поділитися публічно, висловіть своє припущення, скільки було слів запозичено з російської мови. Серед тих майже так 3799 слів. Я думаю, що якщо ми одержимо одну або дві відповіді, варіант третина, і ще може один варіант, щоб ми так мали для порівняння, наскільки так можуть відрізнятися оці міркування. Поки що третина. Половина, так, є так, щоб так ближче було. І відповідь я демонструю на екрані. Два слова. Так, вишуковані, так само, як і я, але я для того, аби зняти з себе усі якісь упереджені запитання в недостовірності, демонструю вам джерело, звідки одержана ця інформація, і стверджую, що два слова були запозичені у цей час з російської мови – бобиль і бобір. Ну, якщо вам цікаво, що вони означають, то зі словом бовдир, напевно, зі семантикою все зрозуміло. То бобиль означало безземельний селянин, бідняк, той нічого не має і там не дуже хоче щось мати. І тепер ми ставимо собі запитання, на яких би мали знайти відповідь. Чому у 17 столітті вплив російської мови навіть, наприклад, на рівні лексичному мізерний, бо це два слова, а не половина і навіть не третина. А у 2012 році хтось собі дозволяє так, от такі карти малювати, які попри те, що вони некоректні, неправильні, але все ж таки пов'язані і базуються на тому, що в Україні функціонує українська і російська мова. Так от, і тут ми знаходимо відповідь, що у цей час, у цьому проміжку, відбулося таке явище, як лінгвоцит. Лінгвоцит – це не є юридично визначене явище. Я дуже з таким великим сподіванням говорю поки що. Тому визначення, яке ви бачите на екрані, воно взято із енциклопедії сучасної України 2016 року. І якщо так дуже коротко і базово подати блоками, що ж визначає таке поняття, як лінгвоцит, ми маємо відповідь, що це цілеспрямоване нищення мови як визначальної ознаки етносу, народності, нації. За одним із визначень, лінгвоцит зараховано до масового ураження, що має свою особливість, а саме вбивством мов без загибелі мовців. Я тут поставила знак оклику, бо ми до цього моменту ще з вами повернемося і спробуємо відкоригувати це визначення. І способи реалізації. Власне, лінгвоциду – це можуть бути прямі обмеження чи заборони вжитку мови всупереч волі мовців, тобто її реалізують засобами мовної політики на рівні мовного законодавства, або заходами, спрямованими на заохочення людей добровільно змінити мову спілкування. Я тут для себе і для вас позначила курсивом словом «добровільно», бо момент добровільності, ми його можемо знову ж таки розглядати в контексті філософії, екзистенції буття, що людина робить добровільно і наскільки ця дія, цей вибір, цей вчинок ми можемо насправді назвати добровільно. Отож, ми маємо визначення, але з іншого боку ми маємо певну візуалізацію, яка базується на власне визначенні поняття явища лінгвоциду конкретно на прикладі історії української мови. І я собі дозволила узагальнити це, мої там, наприклад, дослідження, мої спостереження, і стверджувати, що лінгвоцит, наприклад, і саме української мови, реалізувався за допомогою чотирьох напрямків. Два із них були названі, це заборона мови в контексті мовної політики, це зниження престижу мови, тобто те, що тут названо
заохочення людей добровільно змінити мову в напрямку того, що ця мова не престижна, не потрібна, не модна і так далі. Але я додаю ще два блоки до цього, до цих засобів реалізації лінгвоциду. Це штучна зміна структури мови. Ми про це сьогодні поговоримо, що це означає і як воно реалізовувалося, а також таки додаю, попри визначення, попри те, що воно суперечить визначенню, фізичне знищення мовців. І тепер дуже коротко перебіжмося по усіх цих засобах реалізації лінгвоциду. Ну, теж перший із них, який, напевно, найбільш очевидний для нас, це є заборони мови на законодавчому рівні. На екрані ви бачите два знімки із екранів, із такі у Вікіпедії. І цікавий факт. Поки так, я читала лекції упродовж на різних курсах, на різних запитів, які одержувала, ця стаття зазвичай називалась «Хронологія утисків української мови». Після початку агресивної війни на території України цю статтю перейменовують. І тут вже з'являється слово «лінгвоцид», який до того часу фактично не функціонував ні в публічному просторі, ні в засобах масової інформації, ні в наукових сферах, навіть в освітніх сферах. Відверто вам признаюся, філологи, які навчаються в межах так певних університетах і на гуманітарних дисциплінах, не усі якби мали серед своїх обов'язкових знань розуміння такого явища, як лінгвоцид. Так от, тепер війна внесла свої корективи навіть в назву статті у Вікіпедії, і цей перелік так званих утисків, так, були названо утиски української мови. Тепер це лінгвоцид української мови. Ви можете ознайомитись, я не буду ще раз це показувати, але єдине, що на що зверну увагу, що оці утиски, заборони і, скажімо, заперечення можливості функціонування української мови, вони беруть свій початок, власне, зі 17 століття. Пригадуйте, власне, до 17 століття, коли в російської мови на лексичному рівні обмежувався двома словами, двома лексемами. Але зі 17 століття щось починає діятися. Починає діятися все лінгвоцид. Єдине, що крім того, що була заборона української мови на законодавчому рівні, тобто, назвімо певному напрямку, це таким цивілізованим напрямком заборонів і утисків української мови, але були ще інші напрямки, це спалення літератури надрукованої української мови, прокльони. На напрямку так, що це була якась релігійна сфера, про українську мову, українські книжки, українських діячів можна було теж проклясти, теж було так, як якась дія на певен результат. Наступна категорія – це зниження престижу мови. Що таке престиж мови? Це її авторитет в національному і міжнародному спілкуванні. І цей показник, це термін соціолінгвістичний, він залежить від багатьох чинників, зокрема, серед них таким визначальним дають інформативність мови, тобто застосування мови як носія найновішої і найважливішої інформації. І якщо ми поглянемо на лівий бік екрану, ми тут побачимо перелік тих прикладів, які ми можемо зарахувати до прикладів із як засобів зниження престижу мови. Скажімо, це є ухвалення постанови про обов'язкове вивчення російської мови в неросійських школах України. Тобто про українську тут ніхто не каже, так, що принижуємо статус української, просто підвищуємо статус російської мови. Або у 1959 році проголошення, що вивчення української мови в школах, в принципі, не обов'язкове. Так? Воно його не забороняють, ми не маємо заборони, але ми маємо проголошення необов'язковості. І тоді на базі такої нібито вільного вибору формулюється, можна сформулювати, що батьки і діти не хочуть вивчати українську. А чому не хочуть? Тому що до того були створені умови, коли не було шкіл, не було можливості, не було класів, не було підручників, не було засобів. І, напевно, рішення батьків
ми можемо так суб'єктивно-об'єктивно назвати логічним, і вони розуміють, що функції української спадають, функції російської підвищуються, престиж української знижується максимально, тому вони обирають для навчання своїх дітей російську мову. І для мене такий дуже визначальний показник – 1984 рік. Зафіксовано початок виплати в Українській Радянській Соціалістичній Республіці підвищеної на 15% зарплатні вчителям російської мови. Знову ж таки, тут ніхто нібито не принижує українську, але ми розуміємо, що відбувається в учительських, де є вчителька російської мови і вчителька української мови. Ми розуміємо, як це відображається на набір в університети, коли є група на україністів і 5 груп чи 6 груп русистів, які будуть потім здобувати знання і, власне, забезпечувати освітні послуги. Стосовно того, які це дало результати до сьогодні в контексті зниження престижу мови, це, скажімо, приклади, коли українську мову називають сільською мовою, телячою мовою. Так, мені, напевно, не варто вже продовжувати цей ряд, ви абсолютно розумієте, про що мова. Це тоді, коли ведучі шоу на шоу різних, так, журі, вони говорять російською мовою. І той, хто приходить, він відчуває оцю статусну нерівність. Я, так, як мене обирають, а тут ті, хто обирають, вони говорять іншою мовою. Тому я, очевидно, мав би підлаштуватися. Це підлаштування через престиж мови. Це блогери, які ведуть свій блог і собі дозволяють публічно або дозволяли собі, скажімо, у минулому часі висловити свої суб'єктивні міркування стосовно мови публічно. Це, скажімо, такі висміювання мови, саркастичні моменти, іронічні моменти, коли мова слугує засобом комічного. Коли вона з'являється, тоді в аудиторії повинна сміятися. І саме ці всі приклади, вони, власне, групують оце поняття зниження престижу мови. Наступна категорія – це штучна зміна мови. Це те, про що ми з вами говорили, що в контексті історії української мови це було новинкою, назвімо це так. Про це навіть говорив мовознавець Юрій Шевельов. І на екрані ви бачите просто його цитату, бо мені здається, що вона найбільш влучно описує те, що відбувалося у цьому напрямку. Урядове втручання з боку уряду, опановленого росіянами, у внутрішні закони мови було радянським винаходом і новиною. Так, в нього там далі він продовжує цитату, я вже її не демонструвала на екран, що ні поляки, ні румуни, ні угорці, ніхто із тих представників тих національностей, які десь мали певні кореляції із українцями, до такого не додумалися. А радянська система додумується і поруч так званих класичних метод, під класичними Юрій Шевельов розуміє, власне, заборони на законодавчому рівні і зниження престижу мови, радянська система придумує такий винахід, що потрібно змінити структури мови на рівні орфоепії, на рівні граматики, синтаксичних конструкцій і певних слів. Будьмо відвертими, що оці категорії лінгвістичні для пересічного мешканця, для пересічного українця не є знанням, які повинні усі знати. Так, це є вузька термінологія, якою обізнані філологи, лінгвісти. І, напевно, в тому був така увесь задум, вся ідея. Тобто, як це реалізовувалося? Скажімо, ортоепічні правила – це є вимова. На кожному із рівнів мови, а мова має свої структури, відповідно, свої рівні, вносилися зміни, мета яких була наблизити цей рівень мовний за звучанням, за вираженням, за, скажімо, оформленням до мови російської. Як це виглядало на практиці? Ортоепічні правила. Наприклад, в російській мові є правило, що шиплячі звуки можуть бути м'якими. На противагу цьому правилу в українській мові є правило, що а у нас шиплячі звуки не можуть бути м'якими. В час лінгвоциду публікують статті, публікують рекомендації, що, в принципі, якщо ви говорите Шевченко і чому, то ви майже вже починаєте говорити російською, і це підвищує ваш престиж і статус у суспільстві. Граматичні форми. Ті, хто складали ЗНО, вони найбільше з ними
напевно, не так напрацювалися, бо умовлені повсякденному ці граматичні форми існують до сьогодні. Це, наприклад, самий кращий, самий розумний юрист, практикуючий юрист, так, оці активні дієприкметники і так далі. І виникало питання, а чому це неправильно? Воно функціонувало, батьки так говорили, в книжках так писало. А насправді це була форма, яка була привнесена в структуру української мови і названа правильно. Тобто так, замінна норм. І одне із таких, напевно, для нас найбільш зрозумілих прикладів, власне, цей лексичний рівень, це є заміна і скасування певних слів. Я демонструю вам реєстр так званих репресованих слів, бо у цей час репресували не лише людей, а й слова. Яка була ідея? В основному було взято термінологію, тобто лексику із різних сфер науки, і мовознавці, поки що ми їх так в лапки візьмемо, цих мовознавців, а далі я поясню чому, обґрунтовували в цих наукових своїх статтях, що певне слово потрібно замінити іншим словом. І відповідно це інше слово, слово-замінник, воно мало бути наближене за звучанням до російської мови. Ось тут на знімках із цього реєстру репресованих слів, з яким ви, до речі, можете без проблем ознайомитися у мережі інтернет, він є опублікований, якщо ви так у пошуківцю введете реєстр репресованих слів. Я тут лише вам кілька прикладів задемонструвала. Синім маркером позначено так зване обґрунтування, чому ці слова були забрані з української мови. Так от, одним із таких найпоширеніших, як ви бачите, було обґрунтування, я нагадую, що це наукове обґрунтування того часу, що певне слово створює штучну розбіжність між російською і українською мовами. І що це слово конкретне, спадистий, наприклад, демонструє націоналістичну тенденцію. Крім таких пояснень, було архаїзми, що це архаїзм, що це вигадка перекладачів, письменників, що воно не відповідає українській вимові, що воно не, що просто немає потреби в такому слові, що це провінціалізм, що це дуже низько, так і принизливо застосовувати в науковій сфері саме таке слово. Найбільш парадоксальним є, власне, оце визначення і аргументація, що це слово створює штучну розбіжність між українською і російською, бо у моєму розумінні тут просто називання білого чорним, а чорним білого. Бо ми розуміємо, що відбувався процес штучного наближення української до російської, а в аргументації це все з ніг на голову перевертають і кажуть навпаки. І другим маркером, червоним, позначено джерело, звідки, власне, було узято саме цей приклад зміни мови. І ви побачите, я тут найбільше прикладів у нас є на скорочення ХВ, і це відбулося і рік, коли була створена стаття 1933. Тобто тут наскрізно ми можемо побачити, що саме цього джерела найбільше. Що означає ХВ? Ми зараз побачимо. ХВ – це є скорочення прізвища Андрія Хвилі, хоч правильно його справжнє прізвище Олінтер, але він взяв собі у цей час таке українське прізвище Хвиля, це теж, напевно, якийсь стратегічний крок. І у цьому 1933 році, якого ми бачили на екрані, на попередньому слайді, він посідає посаду заступника Народного комісара освіти. А освіта в цей час була визначальна, бо з освіти, в принципі, починаються оці всі зміни, зокрема, умовних процесів. Ви бачите на екрані, наприклад, типічну, типову назву статті, які були творені тодішніми мовознавцями. Викорінити, знищити націоналістичне коріння на мовному фронті. Так ви відчуваєте цю риторику цього часу, і в контексті лінгвоциду, реалізації лінгвоциду, вона абсолютно теж була присутньою, дієвою, і ну, ми мусимо визнати, на жаль, дієвою до сьогодні. І Андрій Хвиля, ви ще його ще асоціюють із таким процесом, як переробка, зміна українського правопису в напрямку наближення української мови з російською. Тобто він був автором
цієї зміни, він був ідейником, він був зачинателем, а його роботу потім продовжили і удосконалили, скажімо так. Ми ще до цього моменту десь теж повернемось, коли говоритимемо про сучасні зміни до українського правопису. Так, люблю таку комунікацію з аудиторією, запитую вас. Як ви думаєте, яких висот досяг за свою діяльність Андрій Хвиля? Як радянська влада йому подякувала, скажімо так, за те, що він додумався до геніальної ідеї змінити структуру мови і таким чином, пригадуйте, ми говорили, що від мови залежить мислення, можливо, спробувати вплинути на мислення тих, хто говорить вже не тією українською, яка була в 17 столітті, а тією, яка наближена до російської. Бачу, ваші знищила. Дякую вам. Репресовані. Ви дуже в доброму напрямку думаєте, тому що радянська влада працювала за усталеною схемою. Тобто людина мала ідею, вона її реалізувала, і потім у якому році, в 38-му, його розстріляно, звинувачено у те, що він там в якійсь націоналістичній організації взяв участь, і за це був гідний розстріл. Напевно, це було попередженням для усіх наступників, які продовжували благородну справу Хвилі, про те, що ідея про штучне наближення української до російської буде карано, якщо хтось її озвучить, так, назве речі своїми іменами. Тому правда про лінгвоцит замовкла. Слово лінгвоцит ніхто не використовував. Те, що українська мова схожа з російською, просто констатувалося. І, скажімо, якщо ми будемо пригадувати оці щорічні конференції президента Російської Федерації стосовно так ситуації у світі, його запитують там про мовне питання, і щороку в нього звучала така думка, що ми розуміємо друг друга. Оце розуміння, воно насправді могло бути реалізованим через власне оцей це штучне втручання в структуру мови. І третя складова лінгвоциду, я вже так заговорилася, бо це два поняття, які десь будуть нам тут зараз перехрещуватися, це є фізичне знищення мовця. Пригадуйте, що в одному із визначень, яке сьогодні актуальне, зазначено, що тим лінгвоцид і особливий, що він не передбачає фізичного знищення мовця. Проте дослідники-мовознавці, навіть починаючи від 1976 року, зокрема дослідник Рудницький, бачите тут інформацію про нього, член Венеційської Королівської комісії у справах двомовності і двокультурності в Отаві, у своїй праці лінгвіцит зазначає, що всі заходи, що ускладнюють природний розвиток мови, належать до явища лінгвоциду. І він уточнює, зокрема, і ті, що нині кваліфікують як вияв геноциду. Фізичне знищення людей, репресивні заходи тощо. І не завжди там має бути позначка, що тебе розстріляно за мовною ознакою. Так? Тут достатньо, що в контексті того, що відбувається, ми десь виокремлюємо, що люди, які гинуть, людей, які репресують, вони, зокрема, попри інші свої позамовні ознаки, мають і мовну ознаку, володіють певною мовою. Оцей 1933 рік, він страшний в контексті і знищення самих мовців, в контексті знищення первісної, так, такої природньої, назвімо це так, структури української мови. Тому цей рік, він суттєво вплинув на подальше формування мовного обличчя України, мовної ситуації в Україні. І пригадуйте, знову ж таки, апелюємо до цієї мапи, де синім і жовтим Україна розділена на дві частини. Так от, це такий найінтенсивніший, найагресивніший момент цього грубого такого поділу на двомовність України, вона, власне, ми можемо датувати її цим роком, 1933. Але, говорячи, власне, знову ж таки, про фізичне знищення мовців, пропоную ще поглянути на інший контекст. Логічним може виникнути питання, як міг такий діяч, як Хвиля,
легко собі узяти та й змінити усю структуру мови. Хто йому дав право, де були ті, які розуміли, наскільки не науково, наскільки пропагандивно працює ця особа. Так, українські мовознавці були, але, як і хвилю, їх чекали репресії. Єдина змінність була, що вони репресовані були до того, як почав діяти хвиля. Хвилі розтак дали платформу чисту, спокійну, без мовознавців, тиху, і хвиля почав свою діяльність. На екрані ви бачите так, ці прізвища, які десь, можливо, вам знайомі, ви бачили, про них говорили, про них чули. Але ще одна така деталь. Дуже часто, коли я десь озвучую цю інформацію, звучить таке застереження, що в школі шкільна програма передбачає інформацію, дані про репресованих письменників, про розстріляне відродження. Але в контексті уроків української мови ніхто нікому так, в цей час, принаймні, коли я навчалася, не говорив, що мовознавців розстрілювали, що їх репресували. Попри тих, що ви побачили на екрані, пригадуйте, ми з вами говорили, що Хвиля змінив правопис, той, який вважався українським, на той, який наближував максимально українську мову за звучанням до російської мови. Так от, оцей правопис 1927 року, він був випрацьований упродовж 3 років від моменту створення ідеї, опрацювання до моменту проголошення Всеукраїнської правописної конференції, на якій з'їхалися мовознавці, і не тільки мовознавці, так, якась інтелектуальна еліта, яка представляла різні наукові сфери, тому що там було питання так само термінології, що теж не менш важливо, і обговорювала питання правопису, який би об'єднував діалектні ознаки усієї мови і продукував той взірець нормативної літературної мови, який би мав бути обов'язковим для офіційно-ділового та наукового стилю. Що сталося з учасниками цієї конференції? На екрані у вас так і перелік цих учасників, і їхня доля, знову ж таки, підкреслена червоним маркером. Бачите руки, зверніть собі увагу на руки. Так, увесь список пронизаний ось цими червоними лініями. Вижили ті, хто представляли Західну Україну, західну частину України. Буковина, так, тут Західна Україна зазначена, Західна Україна і так далі. Ось вам відповідь про те, чому Хвилі вдалося реалізувати свій задум. І чому, скажімо, фізичне знищення мовців в контексті лінгвоциду, на прикладі історії української мови, ми таки можемо зарахувати як сегмент дії цього процесу. І тепер поговоримо про сучасний блок. Це сучасне мовне законодавство в контексті явища, знову ж таки, лінгвоциду. Сучасне мовне законодавство сьогодні актуальне і формують його, зокрема, такі моменти, такі нормативно-правові акти, як стаття 10 Конституції України, Закон України про ратифікацію Європейської хартії регіональних мов або мов меншин, Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, постанова Кабінету міністрів України стосовно питання українського правопису, а також рішення Конституційного суду України щодо відповідності Конституції України Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. І почнімо із першого документа, це стаття 10, яка насправді досить довгий час була таким каменем спотикання між усіма мовними конфліктами, які ми могли би спостерігати в етерах, в засобах масової інформації, між особистих якихось комунікаціях. І вона так дуже згрубша мала такий формат. Хтось говорить, що в Україні державною мовою є українська, і співрозмовник дає контраргумент. Але в Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України. Ці два речення, вони були якби в основі, так, як вже було сказано, тих конфліктів, нерозумінь,
чому так, чому одне нібито заперечує інше. Тут ствердження, що державна мова в Україні українська, а тут іде зазначено про гарантію і захист російської. Ми знаємо, що потім було тлумачення Конституційного суду, саме роз'яснення стосовно цього формулювання, стосовно статті 10. Але, можливо, озвучу вам те, що не є таке публічним. Це міркування стосовно цього формулювання академіка Ігоря Рафаїловича Юхновського, людини, яка безпосередньо своїми руками формулювала цю статтю 10. В межах майстер-класів для студентів філологічного факультету університету, Львівського університету Франка, відбулася зустріч із академіком, де, звісно, студенти не могли не запитати, чому ж ви, людина, яка брала безпосередню участь у формулюванні, цьому дозволили, допустили. Там такий момент, аби прозвучала окрема російська мова. Ми ж там є теорія гіперогіпонімних відношень в мові, коли так родовидові якісь зв'язки мали б йти окремо. Тобто російська, вона є одна із мов національних меншин. Навіщо її ось так вип'ячувати? Але це питання прозвучало вже у 2000-х роках, а ми знаємо, що саме формулювання відбулося в 1996 році. Так от, відповідь Ігоря Рафаїловича полягала у тому, що це формулювання у цьому році, у цей час, в цих обставинах було компромісом. І, на його думку, найбільш доречним компромісом. Бо одразу, наприклад, подають мову білоруську, де в Білорусі є дві мови державні – білоруська і російська. І якщо так, можливо, в кінці когось теж виникне запитання про мовну ситуацію у цій країні. Критична ситуація настільки, що ця мова перебуває сьогодні на межі зникнення. Про те, що є власна держава, про те, що мова має офіційний статус, але унікальне, напевно, явище, наскільки мені мої знання дозволяють стверджувати у світі, що ця мова перебуває на межі зникнення. Тому у цьому контексті таке формулювання було якби рятунком для статусу і функціонування державної мови, на думку Ігоря Рафаїловича. І він подав ремарку, що ми сподівалися, що насправді у це формулювання будуть внесені зміни у новому часі, як я сказав, що для нього і для нас у цей новий час, напевно, ще ми на нього чекаємо, на нього очікуємо, чи він буде доречний, чи ні, ми побачимо. Але ми знаємо, що стаття 10 належить до першого розділу, зміни, які вносимо, має найскладніший процес, процедуру внесення цих змін. Тому поки що залишається саме таке формулювання. Наступний нормативно-правовий акт – це закон України про ратифікацію Європейської хартії регіональних мов або мов меншин. У цьому контексті, у цьому законі, тут ми бачимо, можемо ли його теж так протрактувати, є певні вияви лінгвоциду, бо напевно, вам вже вдалося десь, можливо, засобів масової інформації чути дані, чути ствердження про те, що переклад цього документа, він некоректний, неправильний. І якщо подивитися всередину, як здійснювався сама процедура перекладу, так от, Європейська хартія була створена двома мовами, англійською і французькою. Український переклад було здійснено з якої мови? Запитую вас. З мови російської. І під час цього перекладу minority language, так як було в оригіналі, в англійському оригіналі, було перекладено мова меншин. І насправді ми розуміємо, що слова визначають насправді явище, подальші дії і діяльність. Так от, національними меншинами в Україні, так, ми знаємо, що вони визначені, їх є багато, там величезний перелік досить об'ємний.
Але закон України про ратифікацію Європейської хартії регіональних мов або мов меншин визначає 13 мов, які Україна зобов'язується захищати відповідно до положень цього документу. І тут у алфавітному порядку ви можете побачити весь цей перелік. І стосовно, власне, повертаємося до розуміння цього, що ж таке міноритарна мова у цьому оригінальному первісному значенні, в якому була закладена взагалі ідея цього документу як хартії. Міноритарна мова, правильний її переклад мав би бути меншинна мова, не мова національних меншин, а меншинна мова, яка має значення, що це мова реліктова, не поширена, яка не має державного офіційного статусу у жодній країні світу. Це визначення цієї міноритарної мови, мова, яка потребує захисту. І ось тут на екрані знову ж таки є приклади, що, наприклад, є національна меншина в Україні китайська, є приблизна кількість осіб, які проживають, 50-70 тисяч осіб, але не можна відповідно до ідеї хартії захищати мову китайську, тому що в світі нею володіють так понад 1,5 мільярда носіїв. Тому ця мова, це логічно, не потребує захисту. За аналогією так само можемо говорити і про російську мову, яка має статус, до речі, міжнародної мови, і як такого захисту додаткового не потребує. Які ж мови мали б оригінально потрапити у цей документ? Тобто мови загрожені, які перебувають на межі так, зникнення, якщо українська держава не буде заходи якісь спрямовувати на їхнє збереження, на поширення функціональності, то ці мови можуть поповнити перелік мов, скажімо, латинської за визначенням мертва мова. Бо це термін так, лінгвістичний, власне, мертва мова. Тож в Україні потрібно захищати такі мови, як кримсько-татарська, караїмська, кримчацька, гагаузька, ромська і, увага, білоруська. Білоруська тут порушує певною мірою визначення меншинних мов, бо ми з вами говорили, що меншинна мова – це, зокрема, і та, яка не має статусу державної офіційної мови у жодній з країн. Але реальна ситуація з функціонуванням білоруської показує не те, що, знову ж таки, вже було сказано, що це мова, яка перебуває на одному із етапів до зникнення, до потенційного зникнення. Про це було стверджено в атласі світових мов, які перебувають в небезпеці від ЮНЕСКО. І, власне, що білоруська мова одержала статус послабленої, вразливої мови. І було зазначено, що це одна із 4 стадій на шляху до вимирання мови. Тому в цьому контексті справді на території України, якщо є мовці, які володіють білоруською мовою, логічно, відповідно до положень хартії, захищати саме також і цю мову. До сьогодні, насправді, відбуваються певні дії, коли народні обранці подають запити, і Міністерство зовнішніх справ підтверджує необхідність змін до офіційного перекладу Європейської хартії регіональних мов або мов меншин, зокрема, із використанням коректного українського відповідника регіональні та міноритарні мови. Як ми бачимо на плакаті, через ось це нерозуміння тих нюансів перекладу, навіть аудиторія, навіть так, мовці пересічні, вони розуміють, що логіка цього документа мала би бути інша, але все одно використовують це визначення мови нацменшин, так як було зазначено у самому заголовку в назві цього документу. Наступний документ – це закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Закон, ухвалений у 2019 році, в контексті мовного законодавства досить свіжий. Я прицільно вже не зупиняюся на законі України про мови, який ще функціонував в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, який відповідно втратив чинність. Не говоритиму про закон про засади державної політики Колесніченка-Ківалова, бо там виявлений геноциду був очевидний, проте він був визнаний неконституційним не з моментів тих, що він порушує функціонування
і функції української мови як державної відповідно до статті, а він був скасований через недотримання формальних вимог до затвердження цього закону. Так от, закон України про забезпечення функціонування української мови як державної у тому, у цій версії, яка сьогодні чинна, насправді, з моєї суб'єктивної точки зору, одне із найкращих законодавчих документів, які вплинув і реально ефективно зміг змінити або почати так переломлювати оцей тяглість етапів і виявів лінгвоциду. В контексті, зокрема, приниження мови. Ми бачимо, що є певна стаття, яка так і визначає це висміювання і публічне приниження, зневажання мови. Тепер так, є караним, є передбачені власне адміністративні визначення це як адміністративне правопорушення, хоча б в одних із перших версій проєктів закону була передбачена кримінальна відповідальність власне за приниження чи зневажання мови. Цю кримінальну відповідальність в процесі обговорення було замінено на адміністративну відповідальність. Закон стверджує про те, що кожен громадянин України зобов'язаний володіти державною мовою. І я тут позначила, що насправді найбільш оце забезпечення законодавець бачить через сферу освіти. Від дошкільної до вищої освіти, неформальної, інформальної і так далі. Цей закон передбачає існування таких інституцій, як уповноважений із захисту державної мови, а також Національної комісії зі стандартів державної мови. І наступний документ – це правопис. Зокрема, це постанова Кабінету міністрів про питання українського правопису, який був ухвалений у 2019 році. Я вам зробила таку коротку інфографіку, щоб зрозуміти, що не так або так з правописом, чому взагалі були підстави, потреба вносити певні зміни в український правопис, навіщо це було потрібно. Так от, ідея змін до правопису, вона не нова, вона не свіжа. Інша справа, що вона була досить несподівано для українського суспільства ухвалена на законодавчому рівні. Після відновлення незалежності України у 1991 році, вже через 3 роки, у 1994 році, було засновано Українську національну комісію з питань правопису. Вже тоді мовознавці, які розуміли, що ну, і буде шанс, очевидно, не бути репресованим за свої наукові погляди і позиції, розуміють, що цей правопис, ця структура мови, яка дійшла разом із так, відновленням незалежності України, вона не відповідає цьому природному розвитку, який відбувався умовно до 1933 року. Тому ідея цієї Національної комісії з питань правопису було повернути певні моменти, які би відображали, власне, цю самобутність структури української мови, аби вона не була наближена до жодної іншої мови штучно, власне, а природно. Цей розвиток відбувався природно. До 1999 року вже було створено проєкт правопису, який, власне, об'єднував не лише зміни, які базувалися на положеннях 1927 року правопису, а й нові зміни. Тобто ті зміни, які присутні в мові природньо. Бо мова розвивається двома шляхами. Або природньо, тобто певні слова відмирають, певні слова з'являються, певні граматичні форми створено і так далі. Це природній розвиток, який відбувається під впливом мовлення, під впливом позамовних чинників. Розвиток технічного процесу, так? Розвиток якихось соціальних угрупувань, які створюють свої мовні засоби. Але відбувається штучний розвиток мови. Це тоді, коли суспільство так не говорить, але з'являється групка ідейно налаштованих, зазвичай, чиновників, які мають, власне, вказівку зробити це на законодавчому рівні, і вони починають писати нові правила. Це штучний розвиток мови. Так от, це проєкт правопису, він
з одного боку пропонував повернення до не усіх, а до певних моментів правопису 1927 року, і разом з тим пропонував ті моменти, які би варто було оновити в зв'язку з тим, що мова розвивається, в ній щось змінюється, і є потреба внесення ці зміни на, власне, офіційному нормативному рівні. Від 1999 року до 2019 року, напевно, більшість українських студентів-філологів слухали таку тему в межах курсу мови «Проєкт правопису». І десь особисто з мого досвіду певні студенти запитували, навіщо ми вивчаємо цей проєкт, який невідомо, чи буде реалізовано, чи буде в дії, і коли взагалі так він нам знадобиться. Я не могла дати відповідь. Я знала, що правопис є, і усі чекали рішення зверху. Ми розуміємо, що це десь політичне рішення про те, що ці зміни можуть бути ухвалені. І це сталося 2019 рік. Тут суспільство досить несподівано, як відреагували і свідчать про це засоби масової інформації, побачили, що ого, можна змінити правопис, змінити мову і не робити стільки так проблем, скажімо так, у користуванні того, що вже нібито засвоєно, зафіксовано в атестаті, дипломі і функціонує. Але питання мови, воно питання політичне, зокрема. Тому, скажімо, ми можемо вставити і дуже легко запам'ятати дату ухвалення закону про забезпечення функціонування української мови як державної і ухвалення оновленого українського правопису. Це 2019 рік, рік, коли відбуваються президентські вибори. Тут навіть в конкретних близьких датах дуже-дуже все промовисто. У 21 квітня 2019 року відбувся другий тур виборів, виграє Володимир Зеленський. 25 квітня Петро Порошенко, який ще мав функції президента, підписує закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Президент вже тоді, Володимир Зеленський, оголошує про позачергові парламентські вибори і 20 травня, а 22 травня та Верховна Рада, яку ще не розпустили, ухвалює оновлений український правопис. Тобто, на мою думку, тут десь є зв'язок між тими діями, хоча, ну, можливо, хтось може його назвати неочевидним, але це, напевно, такий більш суб'єктивний момент. Стосовно самого правопису, то ми з вами говорили, чому він був ухвалений. Правопис, він був, до речі, некоректно казати новий український правопис, бо якщо ми скажемо новий, це означає, що, ну, що фактично левова частка, ядро правопису було змінено. Це не так, але змінена певна частина, певні положення, і, знову ж таки, не були лише повернені старі, бо звучала така думка, навіщо нам оці старі правила з мови повертати, якщо, ну, мова розвивається. Насправді так, мова розвивається, і у цей правопис потрапило правило про те, як правильно писати Facebook, YouTube, email, бо користувачі запитували, мовознавці висловлювали міркування. Але висловлене міркування – це не правило, так? Це не закон для мов це саме. Тому правопис для будь-якої мови – це є, скажімо, така паралель, як конституція для усього законодавства. То у нас є правопис, і на базі правопису вже будують, продукують, публікують і розробляють словники, довідники і так далі. Про що хочу сказати в контексті, власне, змін до правопису. Момент фемінітивів був дуже голосний, неоднозначний, конфліктний в певних моментах. І звучали аргументи, що це не потрібно, що це ускладнює. І одним із таких найбільш, напевно, ґрунтовних, називаємо так, аргументів, що це смішно. Ми ж тут ніби відновлюємо престиж української мови, аби її ніхто не зневажав. А тут починається оце мовотворення, яке створює комічний ефект. То вона мерка чи мерченя? Чи вона мерчеса? Хто вона? Так? І, ну, так, це смішно, це створює комічний ефект. І ми десь розуміємо, що відбувається конфлікт розуміння престижу і статусу української мови. Були такі аргументи.
Скажу вам, що в самому українському правописі немає слова фемінітиви. Фемінітиви – це вже з'явилося потім, пізніше, на позначення тих лексем, які, власне, створені за допомогою правил, яке визначає український правопис. Тобто правопис подає перелік суфіксів, до речі, він не вичерпний, та ін, так, тут теж мовознавці певні скептично до цього ставляться. Від іменників чоловічого роду за допомогою цих суфіксів утворюємо іменники на означення осіб жіночої статі. І формулювання, знову ж таки, теж неоднозначні. Суфікс «іц» насамперед приєднуємо до таких. Тобто не лише, а насамперед. Тут можуть бути зміни. Який є, робить висновок пересічний користувач мови? У тому, що, в принципі, і мерка, і мерчення можуть існувати на рівні зі статусом нормативним, але, ну, бо так говорить правопис, але немає чіткої вказівки, яка одна лексема була правильна. І тоді запитання, а де ж нам дивитися, які варіанти правильні? Насправді, вже було сказано, що правопис – це конституція, яка відображає якісь основи мовотворення і побудови структури мови. А вже на базі ось цих правил мали би створюватись словники, які відображають це правило. Тобто, просто ухвалити зміни до правопису – це насправді трохи замало. Якщо ми починаємо це трактувати як просто політичне рішення, ми бачимо тяглість і логічний зв'язок. Хтось щось прийняв, ухвалив, і воно собі функціонує без логічного наслідку. Логічний наслідок у цьому випадку – це було б створення одразу академічних словників, які б визначали, давали пересічному мовцю цю лексему, яку ми можемо використовувати у мовленні, і вона буде нормативною. Тобто ми не мусимо ставати усі мовотворцями, створюючи при цьому комічний ефект і оцю таку неузгодженість логічну між використанням державної мови і сміхом, приниженням з мови, а розгорнути словник і узяти певну лексему, мати джерело, мати покликання і бути впевненим у застосуванні цієї лексеми. До сьогодні опубліковано словничок фемінітивів для пресофіцерів, пресофіцерок, територіальних управлінь Державної служби України зі звичайних ситуацій. Радіє той момент, що цей словник є, але є застереження. Цей словник не має верифікації на різних академічних рівнях, тому він поки що не дозволяє нам покликатися на нього як фахове і таке достовірне джерело. Але в контексті лінгвоциду погляньмо, чи взагалі існували фемінітиви до того, поки вони були змінені. Гляньте, будь ласка, різні словники. Словник української мови за редакцією Яворницького, 1920 рік, зверніть увагу, будь ласка, на руки, російсько-український словник Гатангела-Кримського, 24-33 рік, тут критичний 33-й, російсько-український словник ділової мови, знову ж таки, рік 1930-й. Тобто до моменту агресивного впливу лінгвоциду і зміни структури мови, створення фемінітивів, це, власне, належить до граматичного рівня, коли там зміна форм слів відбувається. Позначення жінок в українській мові існували, власне, на офіційному рівні, що було зазначено у самих словниках. Що відбувається в Радянському Союзі? Фемінітиви зникають. Плакати, які функціонують у цей час, нам це чітко ілюструють. Тому сьогодні логіка повернення, я кажу, це повернення, це не створення, а повернення правила про функціонування фемінітивів, на мою суб'єктивну думку, є таки виправданим. І ще один документ, це вже останній із переліку з національного законодавства, це є рішення Конституційного суду України у справі про відповідність, щодо відповідності Конституції України, Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Це найновіший документ з тих базових, які сьогодні регламентують мовне питання в Україні, 2021 рік. І важливо, що лише у цьому нормативно-правовому акті вперше з'являється
слово лексема лінгвоцит. До цього, як вже було сказано, лінгвоцит не є ніде юридично визначеним. Лише у цьому документі ми бачимо єдину згадку і апеляцію до такого процесу, до такого явища, як лінгвоцит, де стверджується, що українська мова стала жертвою лінгвоциду. На екрані тут знову ж таки відображені певні такі базові положення, які зараз цитують, які зараз поширюють, які зараз демонструють про те, що загроза українській мові рівносильна загрозі національної безпеки України, існування української нації та її держави. Твердження було створено ще до лютого 2022 року, але так, напевно, воно якось дуже стратегічно попереджало нас про те, що таке метафоричне визначення, що мови – це кордони, не настільки і метафоричне, наскільки ми деколи можемо його трактувати. І що відбувається сьогодні в контексті поняття лінгвоцид? Насправді, питаннями лінгвоциду найбільше займається та інституція, яка б і мала займатися, це Інститут уповноваженого із захисту державної мови. До сьогодні і надалі секретаріат уповноваженого продовжує документувати факти лінгвоциду. Це вже називається не просто заборони мови, чи утиски мови, чи приниження мови. Тобто тут це все об'єднано вже під назвою лінгвоцид. І зазначено на ресурсах власне уповноваженого про те, що досить недавно, 9 червня цього року, уповноважений зустрівся із тимчасовою комісією ООН, яка досліджує факти геноциду українського народу. І ті матеріали, які пов'язані із лінгвоцидом і дискримінацією громадян України за мовною ознакою, вже передано представникам цієї комісії як так складової із процесу здійснення власне геноциду. У цю діяльність залучені, зокрема, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство закордонних справ, Міністерство соціальної політики і, звісно, за сприяння Офісу Генерального прокурора України. Так само із найновіших якихось подій у мовному питанні в контексті лінгвоциду – це заява експертів Європейської хартії регіональних мов або мов меншин про те, що неприпустимо використання в риториці Російської Федерації становище російської мови, про те, аби так, здійснювати агресію проти України. Тобто ми вже на законодавчому рівні бачимо оце зрушення в контексті того, що питання мови не є питанням так, таким не актуальним, чи, скажімо, питанням, яке не відображає сучасні реалії і сучасні причинно-наслідкові зв'язки. Тому короткий висновок так, про те, що такий лінгвоцид української мови, на мою думку, ми можемо назвати як складовий геноциду українців і в контексті визначення воєнних злочинів, очевидно, але ви можете так теж висловити свої міркування, можемо кваліфікувати як воєнний злочин. Дякую вам за увагу і буду рада для обговорення та ваших запитань. Дякую велике, Лесю. Насправді, що кого найбільше турбує, так, я почну із фемінітиві. І останнє питання, пане Михайло, стосується. Хочу подякувати тобі, бо я не знала, наприклад, про усі словники 1920-х років і далі. І мене не особливо вразило, та, тобто, коли ми всі сміялися з фемінітивів, більшість так із нас, нікому не було смішно із прибиральниця, та, вчителька, перукарка, але політикиня там, чи президентка всіх починала страшно веселити. Але якщо поглянути ось на слайд, там, де були витяги із словників 20-х років, там є і про державотворицю щось подібне, професорка, викладачка, так, тобто інструкторка, не лише ті посади, які ми традиційно так звикли вважати жіночими. І це, направду, дуже прогресивно, і я дуже щаслива, що ми до цього повернулися, і наразі фемінітивів навіть в побутовому вжитку стає все більше і більше серед нас. І ось питання від пана Михайла, одразу коментар про те, що в німецькій мові теж точно існували фемінітиви, і який буде фемінітив до посол, амбасадорка. Добре, я скажу, я думаю, як не фахівчиня, я б сказала посолка, але, Лесю, що скажеш ти?
Тут чи скажу я, чи скажеш ти, Вікторія, чи скаже будь-хто із старших слухачів, як вже було апельовано на початку, немає, я не можу стверджувати, що ваш варіант або мій варіант кращий. Бо так, є правило, і воно нам дозволяє творити мову. Поки що воно насправді функціонує на такому естетичному рівні. Посолка, окей, так, якщо нічого не буде запропоновано, інше це є праця. Так, лінгвістична праця це коли збирається комісія, аналізує, шукає суфікси, робить експеримент, як аудиторія реагує на певні форми, а тоді робить це нормою. Тому я отримувала насправді дуже велику кількість запитів від своїх знайомих і друзів. А як правильно? І вони дивувалися і певною мірою дратувалися, що я їм не можу сказати, як правильно, бо я не мала підстав стверджувати, що так певен варіант кращий чи гірший від іншого варіанту. Ну, знаєш, це справді складно, бо я одразу собі просто для себе проводила аналогію, так, наприклад, мені, наприклад, не до вподоби, це можливо теж така ж естетична точка зору, коли там кажуть адвокатеся, так, якщо можна сказати адвокатка, юристка, я собі проводила аналогію, тобто ми ж кажемо вчителька, так, і вчитель, а не вчитель і вчителькеса, ну, і, тобто, якщо на це так глянути, насправді, то фемінітиви утворювати може навіть дуже легко і дійсно не спотворювати їх, ну, дуже часто свідомо, так, аби дійсно звучало якось смішніше. Я ось бачу питання так само до фемінітиву від омбудсмен. Ми просто говоримо омбудсвумен. Угу. Ось, тому... Якщо там на базі так, іншомовних коренів будувати цей фемінітив. Там фемінітив, очевидно, дуже цікава. Колеги ще запитували фемінітиви для свідок та анонім. Чи тут не буде, як із суддею, наприклад, що... Я вам дуже дякую за ці запитання. Я щиро відповідаю, що я не хотіла бути зараз компетентною у відповіді на створення цих фемінітивів, аби ви потім покликалися на те, що хтось створив, а і воно десь пішло функціонування. Насправді не можу вам їх озвучити, наскільки це буде доречно. Це процес, так? Це, скажімо, якби хтось вас запитав в контексті юридичного питання, чи це злочин, чи не злочин. Якщо воно ніде не визначено як злочин, хтось каже, я вважаю, що це злочин, і воно так функціонує. Я не можу зараз стверджувати, і не хочу, і не буду, які будуть відповідники. Це компетентно, так, робота мала би бути компетентної комісії, і тоді так, ми з вами, кожен із фахівців в своїй сфері, застосовує ці фемінітиви і вводить їх в офіційний вжиток. Дякую, Лесь. Тут я бачу, ну, у нас продовжується дискусія там з цієї теми. Дар'я доповнює про те, що омбудсмен – це англійське слово, тому не знаю, скільки коректне омбудсвумен. Я просто сужу з тих матеріалів, які я читала, і в тому числі іноземних, коли так вживають. Тому, судячи виключно з того, що воно є вживаним, скоріш за все, очевидно, воно й буде, напевно, найкоректнішим. І, до речі, бачу, дякую, пане Романе, що нас слухали. Ремарка про воєнний злочин і геноцид. Я думаю, тут нам з того, про що ми починали, тим і завершимо, що з точки зору юридичної, так, геноцид, ніяк, це швидше ми романтизували, так, коли, очевидно, сказали про те, що це воєнний злочин і геноцид. Тобто ми це так розуміємо, але в контексті суворої термінології юридичної ми не можемо так стверджувати. Так, я теж дивилася, що рамкова, так, і певні конвенції на визначення геноциду, там немає так, такого розгалуження, що ми сюди можемо зарахувати також і лінгвоцид. Дякую. Як називається чоловічий аналог фемінітива? Маскулітив? Ви знаєте, треба подивитися, чи взагалі вони існують, тобто амінітивні. Маскулітив, ця маскулітивність, ні, я не можу стверджувати, не можу зараз відповісти, чи це є як термін в лінгвістиці. Але я собі теж подивлюсь, і якщо знайду відповідь якусь фахову, лінгвістичну, тоді вам надішну. Я додам свою суб'єктивну нефахову думку, це статей, прочитаних мною.
Часто я зустрічала от саме термін москулітив, так, от я кажу, не впевнена, що він увесь насправді там існує в лінгвістиці, так, як в науці. Чи це, чому не існує дискримінація? Я б сказала навпаки, тому що в нас андроцентризм мови, і зазвичай все походить від він, як мені принаймні видається. І тому нам, нас немає необхідності створювати, як на мене, штучно слова чоловічого роду, так, коли вони вже, по суті, і є усталеними. Але це моя думка на цю ситуацію. І теж, як у відповідь, якщо можна, моя ремарка, пригадую ще з часу своїх студентських років, коли ми аналізували там граматичні категорії, одна із професорок запитала нашу жіночу аудиторію філологічного факультету, чи вас це не дискримінує, що визначення у словниках, скажімо, прикметників, подано у чоловічому роді. Це йде початкова форма. Пригадуєте, там в школі ми вивчали початкова форма слова. Початкова форма, яка йде у чоловічому роді. І вже тоді так, вона десь висловила таке міркування, а чому чоловічий, так, а чому не жіночий? Ну, звісно, можуть бути різні якісь моменти, різні розголошення у трактуванні цього питання. Дякую. Ну, це для окремої дискусії, насправді, і лекції тема. А ще в контексті нашої сьогоднішньої розмови бачу два питання. Від Світлани, яка нам дуже дякує, дякую, Лесю. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які кроки треба зробити, щоб поняття лінгвоциду офіційно з'явилося в міжнародному праві, і чи є ймовірність, що за лінгвоцид проти української мови Росія понесе покарання? Зокрема, те, що зараз на окупованих територіях знищуються книги, підручники української мови, впроваджується навчання російською у школах? Дякую за запитання. Я, знову ж таки, маю дуже велике сподівання на оцю дію, яка відбувається, і на активність уповноваженого зі захисту державної мови в Україні Тараса Кременя, на його зустрічі із комісією ООН, на те, що цю інформацію фіксують, що її передають, власне, в контексті злочинів, так, геноциду. І, як ми вже почули, що відбувається дія, що там йде зазначення про лінгвоцид. І, можливо, це дасть якийсь як наслідок, що про цей термін, про це явище буде зафіксовано на міжнародному рівні в контексті того, що відбувається сьогодні в Україні. Або, як мінімум, допоможе побачити цей геноцидальний намір спокійно. Так, цей причинно-наслідковий зв'язок, так, між діями лінгвоциду і геноциду. Дякую. І останнє питання. Наскільки важливою є підтримка міноритарних мов, які використовуються саме у автономних одиницях? Адже в будь-якій державі є державна мова, то чи має населення автономних одиниць використовувати свою мову? Воно, коли ми говоримо «має», ми можемо розуміти, має право, має можливість використовувати. А використовує чи ні, так, це вже право цих, ну, населення цих автономних одиниць. Річ в тому, що, скажімо, у версії Європейської хартії регіональних мов і меншинних мов, назвімо її правильно, яку ратифікувала Німеччина, усього визначено 4 мови, які потребують захисту. І коли ми обговорювали в межах міжнародних семінарів це питання, Німеччина, яка відома своєю, так, такою дисциплінованості в контексті фінансів, запитала, держава Україна бере на себе зобов'язання захищати, утримувати 13 мов національних меншин, власне, не меншинних, а національних меншин. Де логіка, де, наприклад, та, наскільки це реально взагалі брати на себе такі зобов'язання і потім декларувати це і виконувати чи не виконувати взагалі. Тому оці національні меншини, вони або так люди, які говорять іншими мовами, вони, звісно, мають можливість, мають право використовувати свою мову, поширювати її і не лише так з підтримки держави, а й на рівні різних громадських організацій або за підтримки так інших держав, які теж, наприклад, або такої інституції, як Європейський Союз, який, як було сказано, має на меті захистити ті мови, які не мають офіційного захисту ніде у світі. Тобто дати таке зобов'язання, що ті держави, на території яких функціонує певна мова, зобов'язуються їх захищати. Років, напевно, 10 тому така мова, як гагаузька, яка
функціонує лише на у Криму, території України, налічувала 90 мовців. 90, так? Тобто ми розуміємо, що якщо там вікова категорія тих мовців – це представники старшого покоління, якщо так немає молодих мовців, тоді це такий критичний стан, коли ця мова просто зникає із атласу мов світу. Дякую дуже, Лесю. Насправді, думаю, що це останнє питання, але ні, Габріела задала надзвичайно цікаве питання. Я його зараз зачитаю для усіх і одразу на випередження, так, скажу про те, що воно мене дуже турбує, як, я думаю, всіх нас, хто проти будь-якої дискримінації, так, і упереджень. І тим більше знаю, Лесю, що ти зараз читала курси для багатьох російськомовних українців та українців, які намагаються перейти, тому це насправді дуже хороше питання. Дякую, Габріело, за нього. Чи може волонтер відмовитися розмовляти із тимчасово переселеними особами, адже апелюють тим, що волонтер є людиною, яка повинна допомагати, і найулюбленіший аргумент, що ми вільна країна, і вони можуть звертатися будь-якою мовою, російською мовою? Дуже добре запитання, і одне, до речі, із запитів, які я одержала в контексті тих подій, які сьогодні відбуваються в Україні, це запити від саме волонтерів про те, як говорити із особами із російською мовою повсякденного спілкування. І я тут повернусь до власне рішення Конституційного суду України в контексті закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, бо там ви знайдете відповідь. Зокрема, громадянин України не має обов'язку володіти іншою мовою, ніж державною. Що це означає? У кожного з нас є так звана мовна біографія, це поняття соціолінгвістичне, і мовна біографія наша забезпечується, зокрема, тим місцем, де ми народилися, тими мовами, які ми вивчали, ті мови, які функціонували навколо нас, і це впливає на наше мовне знання. Але до сьогодні вже є покоління українців, які мають право, не вже мають право, так? Вони фактично, ми говоримо про фактичне розуміння, не розуміють і не володіють, наприклад, російською, якщо ми беремо тут дихотомію українська-російська. І, власне, це рішення Конституційного суду, на мою думку, дає нам відповідь наперед. Ми маємо право не розуміти. Тут ми, так, з іншого боку, напевно, базувати свою якусь таку позицію на світоглядних орієнтирах. Так? Я волонтер, але так, я щось маю право, і хтось має право, а хтось має обов'язок. Закон України визначає, що громадянин України має обов'язок володіти державною мовою, а рішення Конституційного суду нам тлумачить, що громадянин України не має обов'язку володіти іншою мовою, ніж державною. Отож, ствердження, що я не розумію, так, або я не володію цією мовою, абсолютно має навіть підтвердження, так, як ми бачимо, правове в тому контексті. Так, це, до речі, ну, це дуже цікаво і це дуже складно, бо це тема, яка зараз викликає надто багато дискусій і на яку, напевно, неможливо знайти правильну відповідь. Єдине, що правильно, наприклад, обрали для себе, що, очевидно, ну, мовна ознака не може стати причиною дискримінації, коли буде відмовлено людині в певних послугах, так, тільки через буквально принцип чи упередження, так, що я не допоможу, хоча я повинна, бо це, наприклад, так, мій обов'язок службовий чи будь-який інший, чи, наприклад, що це волонтер в організації. Тут навіть питання, якщо от питання Габріели, волонтер відмовиться розмовляти. Тут питання, чи його змушують перейти, наприклад, на російську, так, бо не розуміють, чи він просто відмовляється або вона розмовляти із внутрішньо там переміщеними особами через те, що вони звертаються до нього чи до неї російською. І тут якраз те, що ніхто його, очевидно, чи її не має права змусити перейти на російську, бо обов'язок так свідчить про українську мову. З іншого, питання дійсно того, чи людина не розуміє, так, чи вона просто має намір дискримінувати. Або так вчинити в якомусь сенсі насильство, наприклад, коли воно ніяк і ніколи не може бути виправдане, особливо в такій ситуації. Дякую дуже. Останнє скажу, ми говорили про мовного омбудсмена.
мене надзвичайно тішить те, що 16 липня так будуть внесені зміни про те, що всі сайти, всі телеграм-канали і тому подібне, що належить суб'єктам господарювання українською, буде нарешті перейдено на український інтерфейс та українську мову. Леся, ти, напевно, теж цьому дуже радієш. І останнє, скажи єдине, наскільки, на твою думку, ось ефективний інститут мовного омбудсмена, так, і цей напрямок, якого ми рухаємося сьогодні. І особливо скажи те, скільки до тебе доєдналося російськомовних українців та українок на курс, аби таки перейти на українську. Так, закон України про забезпечення функціонування української мови як державної працює. Він ефективний, і напевно, оця ефективність вона зокрема забезпечена цією поступовістю. Так, ми десь розуміємо, що суспільство потрібно певним чином підготувати. Ми пригадуємо липень попереднього року, 16 липня, коли сфера послуг, так, чи перепрошую, 16 січня попереднього року, коли сфера послуг повинна була перейти на українську мову. Тепер ми говоримо про зміни мови інтерфейсу, так, сайтів. І це добре, бо є час на те, аби так, відреагувати, змінити, внести зміни. Взагалі інститут уповноваженого працює настільки ефективно, бо я мала можливість так побути усередині, побачити саму роботу, наскільки може працювати у теперішніх умовах і з тими засобами, які насправді ця установа сьогодні одержує. Стосовно того, скільки осіб із російською мовою повсякденного спілкування приєдналися на курси, шалений запит. Так? Тобто, якщо ми говоримо про таку категорію лінгвоциду, як престиж мови, то в цьому напрямку престиж української зріс максимально. І багато хто через, ну, у кожного є свої якісь міркування, чому починають у віці 80 років так, вивчати українську. Багато хто не хоче, ну, має якісь свої там суб'єктивні, емоційні асоціації з цією мовою. І якщо ми апелюватимемо до функції мови, про які я говорила на початку, насправді це все науково підтверджено. Ми маємо ці асоціації, бо мова – це не тільки комунікація, це ідентифікація, це культура, це визначення, це тип мислення і так далі. На курси приєднувалися так, понад 500 було заявок, так, ми намагалися їх опрацювати, працювати за аудиторією. Я знаю, що курси функціонують до сьогодні і сподіваюся, що, власне, Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної має таке, до речі, положення, що держава забезпечує навчання української мови для дорослих осіб, які не мали можливості здобути ці знання, ну, з наших тих причин, про які ми сьогодні поговорили, так, тобто з тих об'єктивних причин, через оцей момент, як ми говорили, добровільного вибору, насправді робимо висновок, що він не був настільки добровільний, наскільки було декларовано про цей. Надзвичайно велике дякую. Я просто хочу побажати, аби ми всі дбали про українську мову, а всі, хто нас слухали і, можливо, роблять перші успіхи так в тому, аби перейти на українську, то вам тільки успіху у цьому і легкості бажаю. Якщо з'являться ще якісь питання, то ми радо їх отримуємо на електронну пошту і передамо Лесі. І окрім цього, нагадую лише, що сьогодні була наша передостання лекція в межах цієї серії, в суботу остання лекція із Катериною Бусов. О 11-й годині говоритиму на тему злочинів проти людяності. Тому нотуйте питання і зустрінемося на вихідних. Дякую ще раз, Лесю, і всім, хто сьогодні був з нами. Дякую, Вікторія, дякую усім за запитання та обговорення. На все добре. Побачення. До побачення.